Сьогодні ми спільно з ДСНС взяли участь у відпрацюванні з приводу того, щоб нагадати водіям, що потрібно надавати перевагу в русі службовим транспортним засобам, такі, які рухаються з проблисковими маячками та сиренами, у зв'язку з тим, що у більшості випадків, навіть не у більшості, а у всіх випадках, дані транспортні засоби рухаються для того, щоб врятувати чиєсь життя, комусь допомогти. В загальному акцію я дуже задоволена, тому що майже всі водії наші дуже з розумінням відносяться до даної ситуації, надають перевагу. В загальному ні одного водія не притягнуто до відповідальності. Акцією ми загально задоволені, тому що не було помічено жодного випадку, щоб водії не надавали нам перевагу в русі. Хочу нагадати усім мешканцям міста Хмельницького, а особливо водіям, якщо ви бачите автомобіль, який їде з проблисковими маячками синього або червоного кольору, прошу надати перевагу в русі і не перешкоджати їм.